Мишка, казка для дітей, для малих і великих. Була собі мишка, така, як і другі, сіренька, маленька, кінча вушка, довгий гладкий хвостик. У самім кутку хати, де нога від ліжка щільно притикає до стіни, мала свою нору. Мешкання не розкішне, але безпечне. Ніхто з людей не заглядав туди. О, люди, це дуже цікаві створіння! Мишка боялася людей. Коли на хаті не видно було ані одного чобота, ні одної ноги, висувала головку, зиркала направо і наліво і скоренько-скоренько, як шнурочок, пересувалася по підстіну у двері. Шусть і вже на подвір'ї. Там не боялася нікого. Ні пишно вбраного когота, що ходив, мов жандар. Ні круторого вола, що лежав біля стайні, мов гора, і румигав, ні господині, що на ціле село тарахкотіла терлицею, а язиком ще голосніше, ніж терлицею, нікого. Бігла на поле, там зустрічалася зі своїми сестрами з міста. Ці були дуже бідні, худі, голодні, миршаві, ледве хвостики волокли за собою. Розказували, що тепер у них у городі страх погані часи. Люди не мають що їсти, а про миші то вже й не згадуй. Ім просто пропадай ніде ні крупинки хліба, ні одної крупиночки, нічого. Господиня, як крає хліб, то над тарілкою, а крає так тонко, що руку крізь краєнку видно. Як пряче зі стола, то кришки на долоню згортає і дитині до рота несе, щоб з голоду не вмерло. Кажуть, війна. Люди людей мордують, не мають часу працювати на хліб. А наша мишка на те до них. У моїх господарів не те, є з чим поживитися. Коли я вибігаю в поле, то це не з голоду, а так і з привички, щоб подивитися на світ, бо воно скучно. Усе з тими дітьми та з тими дітьми. Такі вам неслухняні, пищать, а на мені шкура терпне, щоб господар не вчув. О, мій господар дуже страшний. Його всі бояться. Колись тут двох кабанів забив, такі здорові кабани, а він їх. Порізав. Сало повісив, у димарі коптить, а м'ясо їдять, добре їдять. Уночі приходять якісь чужі люди, і він їм продає за гарні гроші. Гроші ховає в ящик під ліжком недалеко від моєї нори. Іноді, як ціле село спить, перед хату заїжджає візок. Злазить двоє людей, і з хати виносять м'ясо, масло, яйця, крупу і сало. Таке чутке сало, що аж в носі вертить. Не говори, сестричко, перебивають городські мишки. Не говори, бо нам млісно стає ми вже й забули, як сало виглядає. мишці жаль голодний городянок. Вона важко зітхає і говорить далі А коли вже добре навантажить візок, то господар випроводжає його поливою доріжкою під ліс, а сам вертає в хату чи жінці гроші підніс і каже, що гарно пахнуть. Ха ха ха, от бачиш, і війна на щось придасться. Першими за рік не заробили стільки, що тепер за місяць. Розбагатіємо і ховає гроші у ящик під ліжка. У цьому ящику стояли колись гранати, а тепер гроші. Ще трохи і ящик цей тяжко буде замкнути, так їх багато. А господиня, питають цікаві мишки. Господиня ходить тепер, як паня, які в неї сорочки, які кружева, пфу, пахучим милом вимивається, пахучим милом вимивається, а наша вмивається слізьми. Наговорившися доволі, мишка вертає домів. Перетиснеться крізь двері, як тінь, майже попід стіну, шусть до пори, тільки хвостик іноді визирає. Але й хвостика ніхто не бачить, бо де там тепер людям заглядати під ліжко, Їм не до того. Раз якось вертає наша мишка і чує, в хаті чужим духом пахне, знялася на задні лапки, заглядає. Перше побачила великі черевики на деревляних подьошвах, а там обшарпана спідниця, а вище полатана сорочка, а ще вище обличчя, худе-худе, лише шкура та кості, лиш ці червоні заплакані очі. Це одна з тих із міста, погадала собі мишка. Вони приходять без нічого і відходять з нічим. Побачимо. А жінка говорила, мов би за труною йшла. З милосердя, господине, дивіть ніх собі в цих проклятих колодках не чую. У мене хора дитина, як мені без молока вертати? Найби хоч перед смертю напилася. Совісті нема на тую муку дивитися. Я ж мати. Я вам цього, спасителько моя, вовіки не забуду. Я вам гроші в суботу принесу. Так мені, Боже, дай спокійно, сконати, що принесу. А господиня, мої корови тільки молока дають кіт наплакав, даю, щоб не запустити. Прийдіть, як отеляться, тепер ми самі не маємо що пити. Спитайте в наших сусідів, може, продадуть. Вони на гроші ласі і рідного батька продали б, а в нас нема що продавати, хоч і хотіли б. Як мишка тую розмову почула, то так їй соромно зробилося не за себе, а за господиню, що чим скорше побігла до пори. Добре, що діти сплять, а то б ще навчилися брехати, як люди. І як цим людям язик на таку брехню повертається. Погані люди. Одні з голоду гинуть, а другі папір у ящик ховають. Хіба ж папір важніший від життя, але я їм. І в маленькій мишачій голові зродилася велика ідея знищити, поторощити цей папір, що його кривдою людською чути. Поганий папір. Вона припала до деревляного ящика і гризла, і гризла, і гризла. Зразу ящик, а там і гроші. Працювала цілу ніч, однину відпочивала, а на ніч далі до роботи, та й кілька діб, аж не було що гризти. Одної днини каже господар до своєї жінки: Я чоловік праці, у мене ніхто не сміє дармувати. Гроші також, їх треба пустити в рух. Купимо за них. Кілька свинок, двоє троє телят підгодуємо, продамо і купимо нових і знов продамо, поки не будемо мати тільки грошей, що в банку. Бог знає, коли буде друга війна. Кихаючи і постогнуючи, бо був товстий, як годований кабан, поліз під ліжко, добув ящик, відчинив, і очі йому пішли в стовп, брови підлізли вгору, волосся дубом стало. Погризли, погризли, погризли. Що, де, коли? питалася жінка. О, дивися, о! І вона теж встромила ніс у ящик. А, це ти тому винна, це ти. В усьому винна я, в усьому я! плакала жінка. Ох, а господар кричав. Я не раз говорив, що треба нам кота великого, здорового кота, а ти ложки молока жалкувала для його. Ти. Ти. Ти, і кинувся на неї з кулаками. Але мишка не чекала, що дальше буде, моргнула на дітей, і вони шнурочком вибігли крізь відчинені двері на поле. Краще там, ніж у такій хаті.